Через негоду у столиці масово скасовують та затримують авіарейси. Так сьогодні пасажири не змогли вилетіти до Польщі, Єгипту та Туреччини. З аеропорту Київ. Літаки відправляють із кількагодинним запізненням. Не краща ситуація і в Борисполі. Погана погода стала причиною 10-годинної затримки рейсу до Хургади. У зоні прильотів на митному контролі утворилися черги. Через вимушені зміни у графіку литовище приймало по кілька бортів майже одночасно.